випускників шкіл Тернопільської області порівняно з попереднім навчальним роком. Змінити суттєво освітнє обличчя області. Діти пішли захоплені. Університет входить в 50 кращих навчальних закладів України по рейтингу. Усіх фахівців ми маємо у даних інклюзивно-ресурсних центрах, адже є спеціалісти, які не працювали у наших закладах загальносередньої освіти чи у психолого-педагогічних консультаціях. В першу чергу це дефектологи, сурдопедагоги. І це ми маємо наслідком неякісної роботи психолого-педагогічних консультацій, які працювали раніше. Але разом з тим я хочу сказати, що на сьогоднішній час проходить перекваліфікацію 150 педагогічних працівників Тернопільської області, які надалі будуть працювати саме в інклюзивно-ресурсних центрах на тих посадах, які нам необхідні надалі будуть в роботі. Щодо кадрового забезпечення, то у нас в штатному розписі є 8 педагогічних посад. Вона заповнена наполовину. У нас брак двох логопедів і також брат дефектолога. Ті інклюзивні центри, які, може, знаходяться більше до обласного центру, в них є більша кількість фахівців. На жаль, у нас так, але ми стараємося, заповнюємо і також хочемо подавати такі пропозиції щодо перепідготовки інших фахівців чи також залучення фахівців зі шкіл-інтернатів.